Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. У цій порі, як завжди, ми спілкуємося з юридичних питань. Я сьогодні хочу представити гостя нашої студії Марія Міщенко, приватний нотаріус. І тема нашої розмови – заповіт. Коли він має реальну юридичну силу, які існують види заповіту, ну, тощо. Всі питання пов'язані з цим актуальним питанням. Пані Марія, скажіть, будь ласка, ну, до того, як ми перейдемо до теми, власне, поняття заповіту, види заповіту, скажіть, будь ласка, ну, ми неодноразово порушували цю тему в нашій програмі, вже спілкувалися в нашому ефірі, і все ж таки виникає чимало нез'ясованих моментів у громадян. З чим це ви можете пояснити? З чим це пов'язано? Можливо, це пов'язано з тим, що досить багато громадян плутають, що таке заповіт, його поняття, його мета укладання. Досить часто плутають з договором дарування, з договором довічного утримання. Також слід сказати, що ж таке заповіт. Це особисте розпорядження особи на випадок своєї смерті. Тобто особа дає певне розпорядження спадкоємцям, вказаним у заповіті, що їм робити з майном померлої особи, кому воно дістанеться, можливо, покладення ще якихось обов'язків або за заповіт з якоюсь умовою. Тобто це розпорядження на випадок смерті, воно почне діяти вже після смерті цієї особи. На відміну від договорів дарування або довічного утримання, коли право власності на майно переходить одразу після укладення цих договорів. Заповіт може складати особа, фізична особа з повною цивільною дієздатністю і може призначати у своєму заповіті будь-яких фізичних осіб, неважливо, це родичі чи це зовсім сторонні особи. Також спадкоємцями за заповітом можуть бути юридичні особи, територіальна громада, держава, будь-які громадські формування тощо, тобто суб'єкти цивільних правовідносин. Чи завжди повинні бути по заповіту, заповідачами, да? Так правильно говорити, родичі? Заповідачі – це особи, які складають заповіт. Заповідачі, а ті, хто приймає так. Заповіт. Да? А спадкоємці? Ні, не завжди. Це можуть бути родичі, проте досить часто все ж таки заповіти складаються на користь своїх родичів, які є одночасно спадкоємцями і за законом. Тут також досить часто плутають, слід, може сказати, трішечки, хто такі спадкоємці за законом. За законом, це правда. Ті особи, які спадкують майно померлої особи, у випадку, якщо померла особа не склала заповіт за життя, вони чітко визначені у Цивільному кодексі. Перша черга таких спадкоємців – це діти померлої особи, в тому числі народжені після його смерті. Також це батьки та другий з подружжя, що залишився живим. Ось це перша черга, вони всі мають рівні права на спадкування майна померлої особи. Якщо інше не буде встановлено судом, їх не буде усунено від спадкування. Всі вони мають право спадкувати майно у рівних частках. А скільки взагалі черг таких спадкоємців? Взагалі 5 черг, вони кожна наступна черга усувають попередню. Наприклад, якщо перша черга не прийняла спадщину, не встигла прийняти або відсунула, сутні такі родичі померлої особи, тоді спадкує там друга і далі третя і таке інше. Особливість оформлення заповіту – це має обов'язково правовий документ оформлений бути за життя, так? Так, за життя. І особисто, власне… Заповідачем. Заповідачем, так. Звісно, інколи питають, чи можна скласти довіреність на те, щоб стороння особа склала замість довірителя заповіт. Ні, це особисте розпорядження. Заповідач має бути присутній при складанні заповіту. Заповіт обов'язково має бути посвідчений нотаріально. Або якщо ж він посвідчується посадовою особою, то таке посвідчення прирівнюється до нотаріального посвідчення. Ці посадові особи чітко визначені у Цивільному кодексі. Наприклад, це можуть бути головні лікарі медичних закладів, чергові лікарі, капітани морських суден, начальники експедицій тощо. Тобто, ну, різні є, ситуації є життєві, певний перелік, да. Так, цих осіб. Що є військовослужбовці, наприклад? Начальники відповідних військових частин. Також заповіт, посвідчення заповіту
повинно пройти певну процедуру. По-перше, заповідач повинен з'явитися до нотаріуса. Ми зараз говоримо про нотаріальне посвідчення заповіту. І з собою він повинен мати лише свій паспорт або інший документ, що встановлює особу, та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Досить часто питають, чи потрібна присутність спадкоємців, чи необхідно брати документи на правовстановлюючі документи. Ні, законодавством це не вимагається. Проте, якщо заповідач бажає прийти разом зі спадкоємцями, він може прийти. Але при складанні заповіту він буде все одно віч-навіч спілкуватися з нотаріусом для того, щоб виключити сторонній вплив на заповідача. Якщо заповідач також вказує певний вид майна у заповіті, так, бажано взяти і правовстановлюючі документи, договір дарування, купівлі-продажу, свідоцтва на майно, для того, щоб вірно вказати адресу такого майна. Можливо, якщо повернутися до впливу на заповідача, може доречно дійсно один на один з нотаріусом без присутніх Так, це обов'язково, проте спадкоємці можуть лише супроводжувати до там, офісу, до кабінету, да, до кабінету, власне. До офісу приватного нотаріуса чи до приміщення державної нотаріальної контори. Яке майно заповідач може передавати у спадщину за заповітом? Будь-яке майно, будь-яке, що йому належить на момент складання заповіту, або що буде належати на момент смерті. У будь-якому випадку це майно буде, наявність цього майна і можливість його спадкувати буде встановлюватися вже на момент смерті спадкодавця. Наприклад, якщо особа, заповідач, бажає все належне їй майно передати там своєму родичу, там сину, наприклад, так, батько бажає передати сину. Він не знає на момент складання заповіту, яке в нього буде майно по факту вже на момент смерті. Тому він може просто в заповіті вказати все належне йому майно, заповідає сину. Або ж конкретно там заповідає таку-то квартиру своєму сину, інше майно там іншій особі. Тобто, майно рухоме, нерухоме? Будь-яке майно, будь-яке, так. Немає так, значення. Так. Да? І така ситуація, чи має право заповідач розпоряджатися, ну, наприклад, там, продавати, дарувати, обмінювати майно, яке він вже вказав у заповіті, власне, до своєї смерті? Такі випадки бували так, в практиці? Так, дійсно. Особа може скласти заповіт на певне майно, далі вона може передумати, може скасувати заповіт, може його змінити, а може це майно вільно розпоряджатися, продавати, дарувати, обмінювати. Можливо, той же батько на сина заповідав, щоб після смерті квартира дісталася сину. Потім вони передумали і забажали укласти договір дарування. Будь ласка, це зовсім не обмежує право заповідача, власника майна, ним розпоряджатися. Захоче батько, він може подарувати іншій людині цю квартиру, не зважаючи на те, що заповіт складено на користь сина. Але обов'язково ці зміни мають відбуватися, оформлюватися офіційно. Повинні да? відображатися. Але якщо, наприклад, робиться договір дарування на майно після заповіту, не обов'язково заповіт після цього скасовувати чи змінювати. І переходимо, власне, до такого складного, але мають наші глядачі знати питання, які види існують заповіту. Насправді, досить багато видів заповітів наше чинне законодавство передбачає. Чомусь в основному особи, вони знають про те, що можна скласти там заповіт на одного чи двох спадкоємців, вказати там або все майно, або певний вид майна. Ні, можливо вказувати є інші умови. Так, наприклад, по-перше, за способом розподілу майна заповіти поділяються на прості, часткові, натуральні. Тобто, простий заповіт – це коли заповідач призначає спадкоємця на все майно або на якесь конкретне майно. Частковий – це коли на декілька спадкоємців заповідач передає майно, і обов'язково в заповіті потрібно вказати частки, у яких ці спадкоємці будуть спадкувати це майно, для того, щоб у подальшому, після смерті заповідача, уникнути неоднозначне тлумачення. Тобто коректність, так, певна? Коректно, так, щоб було зрозуміло, чи це порівну частки. Ну, наприклад, ви можете навести приклад? Наприклад, особа заповідає житловий будинок доньці та сину і заповідає у рівних частках, тобто по одній другій, або ж там три четвертих частки.
п'ятірки сину, одну четверту доньці. Це коректність, так? Це коректно, так. На це має вказувати нотаріус? Звісно, нотаріус, він знайомиться з текстом заповіту або на прохання заповідача виготовляє за допомогою загальноприйнятих технічних засобів текст заповіту. Звісно, він запитує заповідача, що він бажає, яким чином передати або розпорядитися своїм майном на випадок своєї смерті. І якщо нотаріус бачить, що заповідач трішечки некоректно формулює, звісно, не всі юридично в цьому обізнані, так, тому нотаріус, звісно, роз'яснює і допомагає складати вірно. Далі які ще види існують? Далі за характером розпоряджень заповідача або із встановленням певних обов'язків на спадкоємця. По-перше, це заповіт із заповідальним відказом. Таке слово нове у цивільному законодавстві. Що таке заповідальний відказ? Це коли заповідач покладає обов'язок на спадкоємців за заповітом вчинити певну дію на користь іншого спадкоємця або спадкоємця за законом, або взагалі на користь сторонньої особи. Що це може бути? Наприклад, той же батько залишає житловий будинок своєму сину, але покладає обов'язок, щоб син надав право довічного користування цим житловим будинком, довічного проживання своєму брату. Тобто брату не буде переходити право власності, а лише право користування цим житловим будинком, тому що батько піклується заздалегідь, де буде проживати. У будинку має бути якась кімната, да, чи певна площа так, для проживання. Так, вони будуть далі це визначати вже між собою. Але обов'язково син, приймаючи спадщину за заповітом, він повинен виконати цю умову, цей заповідальний відказ та надати цьому брату право проживання. В заповіті, якщо не вказано інше, то членам сім'ї цього брата не надається право користування житловим будинком. Також це право не відчужується, не передається у спадщину, і воно втрачає свою силу, коли ось цей брат або відмовиться від нього, або, наприклад, якщо брат помирає до відкриття спадщини цього батька, там, до смерті особи заповідача, то тоді такий заповідальний відказ втрачає свою силу. Далі є ще заповіт із покладанням на спадкоємців певних обов'язків немайнового характеру. Ну, наприклад, це поховати у певному місці, поховати за певним звичаєм або обрядом, або ж здійснити дію на користь, на досягнення суспільно-корисної мети. Тобто, в принципі, ось такі обов'язки немайнового характеру. Не стосуються майна, да? Так, заповіт з умовою. Також досить цікавий заповіт. Заповідач може у заповіті визначити певну умову, за якою спадкоємець, який вказаний у заповіті, має право спадкувати майно. Наприклад, це може бути умова народити дитину, отримати освіту, укласти шлюб, або умова наявності чи не наявності інших спадкоємців. Обов'язково ця умова вона повинна відповідати чинному законодавству, не суперечити закону, звісно, не суперечити моральним засадам суспільства. Це більш таке оціночне поняття. Тобто, у кожному випадку це може бути визначено самостійно або за рішенням суду. Умова є там аморальною чи не є такою. Але так, на це має також казати нотаріус, якщо прийде клієнт до нього з якимось переліком бажань своїх, чи може вони бути офіційно оформлені, чи ні, в заповіті? Наприклад, можна точно сказати, що аморальною буде умова заборонити спадкоємцю народжувати дітей, укладати шлюб, або вчиняти якісь дії, які суперечать ось цим нормальним моральним засадам суспільства. У вашій практиці були такі випадки? Ні, поки що немайнового характеру. Заповітів з умовою ще я не посвідчувала. Ця умова має існувати на час відкриття спадщини, тобто на день смерті особи. Вона не має виникати після смерті особи. Тобто, якщо вона існує на день смерті особи, то тоді спадкоємець має право прийняти спадщину. Якщо її немає, спадкоємець не має право цю спадщину прийняти. Наприклад, така умова, як укласти шлюб. Вона має бути вже на день смерті заповідача. Якщо ж спадкоємець укладає шлюб навіть на наступний день після смерті, все вважається, що ця умова не виконана і спадкоємець не спадкує майно. Далі, ще є такий цікавий вид заповіту із встановленням сервітуту.
Тобто заповідач має право покласти на спадкоємця обов'язок надати право користування земельною ділянкою, що йому переходить у спадщину, іншими природними ресурсами або іншим нерухомим майном, надати право користування сторонній особі. Також є заповідь з підпризначенням спадкоємців. На мій погляд, він досить наразі актуальний. Зараз поясню. Підпризначення спадкоємців відбувається тоді, коли заповідач у заповіті визначає першого спадкоємця, але на той випадок, коли перший спадкоємець не приймає спадщину, помирає до відкриття спадщини, або відмовляється від її прийняття, чи буде усунений від права на спадкування, право спадкувати це майно переходить до другого спадкоємця, ось цього підпризначеного. Наприклад, батько або дідусь залишає майно сину своєму, але якщо син помирає до смерті батька, відмовляється прийняти спадщину, не встигає прийняти право спадкувати це майно за заповітом, дідусь визначає, що має право онук. Це може мати місце наразі, тому що перший спадкоємець, він може знаходитися, наприклад, на заробітках за кордоном. Він може не встигнути прийняти, може не знати, пропустити строк. Ось тут досить доречно вказувати другого спадкоємця. Також доречно це робити, коли люди одинокі і взагалі визначають спадкоємцем сторонню особу. З цією сторонньою особою також може трапитися все, що завгодно до смерті заповідача. Також слід подумати, якщо не цей спадкоємець, то який тоді має право спадкувати майно? Ми з приватним нотаріусом Марією Міщенко спілкуємося з приводу питань заповіту, актуальні питання, коли він має реальну юридичну силу, які існують види заповіту тощо. Ми зараз перелічили, власне, які мають за законом і існують види заповіту, а коли людина приходить заповідач, чи може нотаріус порадити? От людина не знає, клієнт не знає, що, власне, який вид обрати. Порадує. Звісно, може порадити, але більше все ж таки нотаріус, особа, яка посвідчує заповіт, виходить від бажання клієнта. Що саме, для чого він звернувся до нотаріуса? Чи дійсно він бажає скласти заповіт, на яку особу? І вже інші умови. Так було декілька разів у практиці, коли роблять заповідь з призначенням спадкоємців, тобто або з заповідальним відказом, тобто що надають право проживати у нерухомому майні, у житлі стороннім іншим особам, не тим спадкоємцям. Тобто можна порадити, в принципі, розповісти про ось ці види заповіту і порадити, як правильно його скласти, але ні в якому разі, звісно, ані нотаріус, ані інша стороння особа не може впливати на рішення заповідача. Це він повинен вирішити самостійно, сам, як йому краще скласти цей заповіт. Також є такий заповіт, як з позбавленням права на спадкування. Тобто в заповіті особа може вказувати, хто буде спадкоємцем, на яке його майно, і окремо пунктом вказати, що таку-то особу позбавляє права на спадкування. Ця особа є особою спадкоємцем за законом. Тобто, якщо б не було заповіту, вона б тоді спадкувала це майно за законом. Він може вказати причини позбавлення права на спадкування або не вказувати такі причини. Це його особисте вже рішення. Вказувати так, цю особу у заповіті, це також вважається, що автоматично особа позбавлена права на спадкування. Але тут також є одне але. Заповідач, він не має права позбавити право на спадкування обов'язкової частки у спадщині. Є окрема стаття Цивільного кодексу про обов'язкову частку у складі спадщини. Її, на неї можуть претендувати родичі першого ступеня споріднення, тобто спадкоємці першої черги, діти, батьки і другий з подружжя, що залишився живим. Якщо це неповнолітні діти, діти до 18 років, або повнолітні непрацездатні, непрацездатна вдова, вдівець або непрацездатні батьки. Тобто є обов'язкова його частка, так? Так, непрацездатні – це вважається особи першої, другої, третьої групи інвалідності та особи пенсійного віку. Вони
будуть спадкувати частку, обов'язкову частку у складі спадщини, половину від того, що їм належало за законом, а якщо вони не відмовляться. Тобто вони мають право прийняти, мають право відмовитися. Але у будь-якому випадку закон захищає ось цих соціально незахищених родичів померлої особи для того, щоб не зашкодити їх майновому стану. Можна це сказати на прикладі. Наприклад, чоловік залишає заповіт на свою доньку. Якщо б не було за заповітом, у нього залишаються в живих донька та дружина. На момент смерті чоловіка дружина є пенсіонером за віком. То, незважаючи на наявність заповіту на користь доньки, дружина має право претендувати на 1/4 частку. Тобто, це обов'язкове доведення в судовому порядку? Ні, це не обов'язкове доведення в судовому порядку. Це нотаріус буде з'ясовувати, чи є такі особи, які мають право на обов'язкову частку у складі спадщини, вже при оформленні свідоцтва про право на спадщину. Взагалі, наскільки часто і чи можна спростувати правову дію в судовому порядку заповіту? Ну, досить часто спадкоємці говорять, що вони будуть оспорювати заповіт на тій підставі, що він складений не на їх користь. Але право залишати заповіт, розпоряджатися своїм майном, особа, фізична особа обирає на власний розсуд. І кого вона хоче, того вона і призначає спадкоємцем у заповіті. На цій підставі оспорити заповіт, визнати його недійсним або, там, ще говорить, скасувати не можна. Є певні випадки, коли заповіт можна визнати у судовому порядку недійсним. Наприклад, якщо фізична особа при складанні заповіту була обмежена дієздатною чи недієздатною, або вона знаходилася у стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Тобто це потрібно ще довести у судовому порядку, що дійсно вона знаходилася в такому стані, або діяла під впливом фізичним чи моральним при складанні заповіту. Так, тобто є певні причини, котрі так дійсно можуть потягнути. Але їх треба доводити. Їх потрібно довести. Або, наприклад, було порушено процедуру посвідчення заповіту. Тоді так, можливо, просто тому, що спадкоємці хочуть оспорити, тому що не на їх користь, так не можна. Хто такі виконавці заповіту, скажіть, будь ласка? Виконавці заповіту – це також є заповіти, як ми вже щойно говорили, з різними умовами, з покладанням обов'язків на спадкоємців. Дивлячись на те, які умови, які обов'язки, інколи виникає питання, постає питання, а хто буде контролювати, чи дійсно цей спадкоємець виконав умови заповіту. Нотаріус не завжди може це проконтролювати. Наприклад, поховати за відповідним обрядом, або на відповідному там цвинтарі, чи в відповідному місці, можна призначити виконавців заповіту. Це особи, спадкоємці за заповітом. Якщо спадкоємці за заповітом декілька, можна обрати одного з них. Якщо це один спадкоємець за заповітом, то можна обрати спадкоємця за законом, чи взагалі сторонню особу. Ця особа, виконавець заповіту, вона може бути присутня при посвідченні заповіту і одразу в тексті заповіту висловити свою згоду на те, щоб бути виконавцем. Або може бути не присутня, тоді заповідач просто її визначає, а вона вже потім при відкритті спадщини дає свою згоду або відмовляється. Також, якщо такий виконавець не вказаний в заповіті, але є необхідність його призначити, спадкоємці між собою можуть домовитися призначити такого виконавця заповіту або за рішенням суду. Наприклад, також. А скажіть, будь ласка, я чула такі поняття, як секретні заповіти. Є, скажіть, також. Це один з видів заповіту. Багато хто з нотаріусів також вони не рекомендують такі заповіти робити особам, які юридично не обізнані. Чому? Тому що при посвідченні секретного заповіту фізична особа свій заповіт запечатує конверт, нотаріус не бачить тексту заповіту, і особа на конверті ставить підпис, вже нотаріус посвідчувальний напис на конверті. Тобто нотаріус не бачить тексту заповіту, вже потім, після смерті такої особи, він збирає родичів, оголошує текст цього заповіту. І ось тут
можуть бути такі нюанси, такі умови заповіту, які не зрозуміло, яким чином виконувати. Можуть бути якісь умови незаконними, там, ті, що суперечать, законом, так, моральним законом. Засадам суспільства. Угу. Тобто, і тоді вже потрібно буде цей заповіт тлумачити. Пані Марія, у нас залишається буквально хвилиночка. Основний висновок, основна теза, що мають знати, на що звертати, акцентувати увагу наших глядачів. По-перше, потрібно розрізняти, що таке є заповіт, що це особисте розпорядження лише на випадок своєї смерті, а не перехід прав та обов'язків одразу від фізичної особи до іншої особи. Також необхідно знати основні моменти посвідчення заповіту і не боятися там питати, яким чином краще посвідчити заповіт, якщо є таке бажання, звісно, консультуватися з відповідними нотаріусами, спеціалістами. Я вам дуже дякую. Дякую вам за сьогоднішню розмову. В студії була Марія Міщенко, приватний нотаріус. Ми говорили про актуальні питання оформлення заповіту, про види заповіту, коли він має юридичну силу, тощо інші актуальні питання. Я вам дякую, шановні глядачі, за увагу. На все добре.